У 2013 році Владимир та Людмила Путіни оголосили про розлучення. З того часу колишня перша леді на публіці в Росії не з'являлася. Журналісти вирішили запитати росіян, чи важливо їм знати про сім'ю президента Росії та чому в країні-агресорці немає першої леді. Може, Путіна на люб? Ну, наверное, ще не родилась такої жінки, яка би це заслужила. Значить, нет в этом необходимости еще. Может, мало спорт у нас? Вона должна бути какая-то така спортивненька женщина. Сексуально спортивная. Стоп, стоп, стоп. Спортивна. Певно, цей пенсіонер забув про таку персону, як Кабаєва. Російські та західні журналісти останніми роками розслідували найрізноманітніші сторони життя путінської спортсменки. Від величезних масивів, дуже дорогої нерухомості та акцій, фінансових послуг і подарунків з боку дружніх Путіну бізнесменів. До її особистого життя стосунків із Путіним, за однією з версій Кабаєва, як і раніше, залишається його таємною супутницею і матір'ю його дітей. Але на цьому список спортсменок не закінчився, адже згадайте, як поруч із диктатором Путіним на масштабному спортивному заході була 17-річна фігуристка Каміла Валієва. Любов Путіна до дітей ми знаємо. Ну, думаю, не все, да, потрібно знати народу. І це його лична життя. У Путіна. Он имеет право полное на своё что-то, как сказать, не разглашать народу. Проблема в тому, що народу нічого взагалі не розголошується. Мається на увазі правдивого, що пов'язане з війною та справжньою ситуацією в країні-агресорці. А щодо нерозголошення особистого життя, то тут народ і не зрозуміє. Спочатку Людмила, потім Кабаєва, потім якісь неповнолітні. Стосунки з Медведєвим, адже, як каже колишній радянський розвідник, Путін гей! Я не бачу такої жінки. Не знаю. Екатерина Мізуліна. Опа, тут теж цікаво. Ще одна коханка Путіна – Катерина Мізуліна. Донька фанатично пропутінського та антиукраїнського сенатора. Російська правозахисниця Ольга Романова сказала, Катя Мізуліна повністю в смаку Путіна. Цей тип Барбі завжди підходив йому дуже добре. Тож хто могла або міг бути першою леді? Питання із зірочкою. 15-16 червня у швейцарському Бюргенштоці відбувся перший установчий саміт формули миру президента Зеленського. Минув він, як і планувалося, без завищених очікувань, намагаючись об'єднати якнайбільшу кількість країн. Та без Росії. Обиділись, мабуть, що обіжає ай-яй-яй Росія. Ось така сильна країна. Хворий девіз росіян. Не всіх же Росія підтримує в даній ситуації, яка проходить, правильно? Но мне кажется, то, что вот наша Россия и наш президент, который ведет ее к чему-то постоянно и поддерживает, мне кажется, у него самые разумные речи, то есть выводы и какие-то планы. Какие-то планы, а саме вбивати, насильно відбирати, брехати. Як сказала ця дівчина, будущее Росії. Путін ведет російський народ к чему-то, а точніше, куда-то, на дно. Вірно кажуть, дураков в Росії ще на 100 літ припасено. На жаль, адже з цими дураками нам доведеться ще уживатися. Що вони ще можуть зробити з нами? Санкції якісь дополнительні, ще щось. Ми все далі і далі від всього світу. Вот, мы как бы окапываемся, но у нас есть какие-то друзья, типа там Китая, еще чего-то. А с Европой, мне кажется, это на 2-3 поколения история, точно так же, как было с немцами. Ключові слова – це те, що Росія все далі і далі від усього світу, цивілізованого світу, за чим ми не можемо не погодитися. Є якісь друзі, якщо їх можна взагалі так назвати. Згадаємо, як кремлівський правитель вперше за 24 роки прибув до Північної Кореї. Ось це друг. Ізгой зустрів ізгоя. Росія значально своє відношення ко всьому висказала. А що нового для Росії скажуть? Що треба допомагати Україні? І так допомагають. Треба увеличити допомогу. А ми покажемо цьому вишкребку, як виглядає допомога Росії, яку, за його словами, треба збільшити. Це Маріуполь, це Бахмут, це Кринки, це Бородянка. Боляче усвідомлювати, що цей список великий. Про таку помощь ви кажете, св**ти.
Усю помпезність святкування Дня Росії цьогоріч затьмарив подарунок з Америки. Увечері 12 червня Міністерство фінансів США оголосило про розширення санкційного списку. Головними з понад 200 нововключених компаній стали три організації: Московська біржа та її дочірні структури, Національний кліринговий центр і Національний розрахунковий депозитарій. Що про це думають росіяни? Зараз почуємо. А чим вас не устраивает рубль? Я не понимаю. Я считаю, что живем мы здесь в России, покупаем все за рубли. Можно прятать какие-то остатки долларов под матрас, как это делаю я. Если кому-то не хватает пары долларов, я могу одолжить, могу поменять. Правда, курс будет мой личный, собственный, возможно, невыгодный. Но подержайте за доллары, я дам вам, если захотите. Деревьев много, листиков хватает. Напечатаем какие-то новые интересные бумажки. Не волнуйтесь. З огляду на першу реакцію ринку, висновки такі. Росіяни люблять долари та євро більше за Путіна та юань. Це видно по обвалу фондових індексів та по відтоку банківських вкладів. Подальший сценарій розвитку шоку від санкцій буде залежати виключно від дій Центрального банку Російської Федерації, в якого, по суті, не виявилося ніякого плану «Б». Залежність російської економіки від КНР зростає. Цяо канай джонго ін кайші чанін бомонси. Ботонгі ні дій кампа. Все-таки американцы впустую тратят деньги на оружие и так далее. Соответственно, их бюджетный, государственный бюджетный учреждения, да, всякие различные, они все-таки обанкротятся, и у них не будет денег даже на хлеб. А як це? В американців вже давно немає грошей ні на хліб, ні на молоко, ні на транспорт, ні на оренду житла. Загніває Америка страшно. Дивляться на Росію і плачуть крокодилячими сльозами від заздрощів, що у Росії все так класно. Не так, як у них. Поэтому надо пережить этот ретроградный Сатурн. Скоро все изменится. Надо пережить этот год. Поэтому я вам рекомендую сверяться с планетами, медитировать. И глядишь, и доллар на месте будет, и рубль поднимется. Все, как мы любим. Просто медитируйте, и все будет хорошо. Так, медитуйте. И все проблемы як рукою зніме. Бо вся ж проблема виявляється не в Путіні, а у ретроградному Сатурні. Не Путін винен у всіх бідах Росії, а Меркурій, чи Юпітер, або, може, Уран. Дослухайтеся до слушних порад. У світлі останніх подій, коли російська влада все частіше згадує можливість використання ядерної зброї, питання про безпеку та стабільність у світі стало особливо актуальним. Журналісти вирішили дізнатися у москвичів, чи вважають вони, що світ дійсно має боятися Росію, і як вони ставляться до заяв російської влади щодо ядерної зброї. Я з 97-го року проживаю в Германії. Ну, мені приємно, коли нас бояться, тому що альтернатива, тому що вони бояться, вони нас... Вы знаете, отношение такое было к нищим с протянутой рукой. И мне это нравилось намного меньше. Пусть лучше боятся. Да, конечно, должны. Потому что Россия – самая большая страна и самая сильная. Это должны все страны знать. Самая большая и самая тупая. Что сделала Россия для того, чтобы ее не боялись? России надо перестать размахивать ядерными и другими дубинками. Хоч хтось сказав правильну річ. Пригадайте слова відбитого алкоголіка Медведєва, який погрожував Берліну, Лондону і Вашингтону ядерними ударами. Певне, за словами попередніх росіян, треба, щоб посіпаки Путіна ще більше говорили про запуск ядерної зброї. Аби Росіюшко боялися. Ні, Росії не повинні боятися. Мирне государство, довольно. Зараз у нас дійства йдуть. От. І іноді угрози бувають, але... Надеемся на мирное сосуществование. Мы не даем какого-либо повода, чтобы нас боялись. А то, что они боятся, мне кажется, это накручивание просто какое-то внутреннее между собой. Вы только вдумайтесь в эти фразы. Мирное государство не даем какого-либо повода, чтобы нас боялись. Хочеться запитати, ви взагалі там з дерева звалилися і вдарилися головою об російський зомбоящик? Очевидно, що так. Я думаю, що Росію люблять. Росію вважають точно, безусловно. Ну, надіюсь, що більше, далі будуть любити більше.
У Бурятії чергове розпилення грошей. На школу виділили 300 мільйонів рублів, а вона провалюється під землю. Будівлю звели нещодавно, у 2019 році, але збудували у руслі старої річки. Тепер школа йде вниз. Все лучше дітям. Ми заїхали в январі 2019 року. Все було хорошо, це зимний період. Літом вже десь якісь були намеки, але основні провали вони пішли вже в 2020 році. Несмотря на то, что внешнее здание школы выглядит красивым и современным, у него существуют большие проблемы, связанные с безопасностью. Отмостка уже упала, в фундаменте появились трещины, нижний ряд кирпичей потрескался. Як то кажуть, передовая страна. Очевидно, що школу необхідно привести в безпечний для експлуатації стан. Але куди там, якщо, до прикладу, в іншій школі, саме в Бурятії, в селищі Ніколаївській, обурені тим, що у школі у дітей досі немає туалету. На що чиновники управління освіти знаєте, що сказали? Туалет є. Просто він у сусідній будівлі. Вокруг здання великі канави і ритм. Изначально проект разрабатывался под школу в Закам'янське. Там совершенно другие погодные условия, там другие грунты. Бурятія – це одна суцільна проблема. Зі школами, з туалетами, з опаленням, з усім. Хоч це багатий регіон, але люди живуть бідно. Природні ресурси є, але всі доходи вже давно йдуть до Москви. Незважаючи на нібито суверенітет бурятського народу, штучно створено ситуацію, коли в регіоні немає економічного розвитку, тарифи на комунальні послуги в Бурятії в кілька разів вищі, ніж у сусідніх, переважно населених росіянами регіонах. І до дітей ставлення відповідне.